Засідання щодо обрання запобіжного заходу посадовця ДФС Хмельниччини розпочалось о 18-й годині. У ці хвилини обирають запобіжний захід працівнику ДФС області, якого підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. Прокурор у справі подав клопотання про закрите судове засідання. Суддя клопотання задовольнив. Враховуючи, що досудове розслідування в активній фазі, враховує недопущення розголошення даних досудового розслідування, що може негативно відобразитися на досудове розслідування за кримінальним провадженням, з врахуванням принципу власності і поваги до журналістики, я все-таки просив, щоб судове засідання було закрите, щоб розгляд клопотань відбувався закритим судовим засіданням. Це провести закрите судове засідання, тому прошу осіб, які не є учасниками процесу, залишити зал. Посадовця, якого підозрюють у вимаганні неправомірної вигоди, суд відсторонив від займаної посади. Від займаної ним посади заступника начальника оперативного управління, начальника відділу з організації викриття економічних злочинів ГУ ДФС Хмельницької області на строк до 17 квітня 2020 року. Ухвала діє до 17 квітня 2020 року. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після оголошення. Ухвала може бути оскаржена до Хмельницького апеляційного суду протягом 5 днів з неї оголошення. Адвокат підозрюваного та прокурор коментувати на камеру ситуацію відмовились. Нагадаю, 19 лютого у Хмельницькому на Привокзальній площі представники територіального управління ДБР Хмельницької області, прокуратури та УСБУ затримали заступника начальника одного з управлінь головного управління ДФС Хмельниччини за підозрою в одержанні неправомірної вигоди. Посадовець вимагав і отримав 20 тисяч доларів підприємця за закриття кримінального провадження та непритягнення його до відповідальності за ухилення від сплати податків. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.